Вишкіл за підтримки ЄС. Чергове українські військові проходять навчання за кордоном. Цього разу у польському селі Венгжин, неподалік від кордону з Німеччиною. Чого навчають наших захисників та чи переймають досвід західні інструктори? У сюжеті моїх колег. На полігоні поблизу польського села Венгжин, що за 40 кілометрів від кордону з Німеччиною, українці вчаться окопній війні. Їх тренують військові з Польщі, Франції та Бельгії. За кілька днів ці чоловіки поїдуть на фронт. Досі майже всі вони були цивільними. Більшість починала працювати взагалі з нульовим досвідом. Зараз ці люди вже можуть тактично пересуватися, виконувати певні задачі, вміють правильно спілкуватися, передавати інформацію по радіоефіру і, відповідно, вже більш підготовлені. За програмою навчань військові штурмують траншею. Її спеціально змоделювали французькі інструктори. Більшість боїв – це бої в траншеї, тому відпрацювання даних дій допоможе нашим військовослужбовцям підвищити свій рівень і здобувати перемоги на полі бою. На камеру потрапляє не все, але польські військові зазначають, цей навчальний центр має для українців найкращі умови. Тут можна відточувати бойові дії у різних умовах – на воді, у лісі, в полі чи населеному пункті. Навчати готові різні види військ – від піхоти до механізованих танкових підрозділів. І завжди враховують запит від ЗСУ, які навички першочергові. Кожного разу, коли ми навчаємо українських колег і вони їдуть на поле бою, ми знаємо, у наступний запит на навчання вони включатимуть те, що хотіли би змінити, адаптувати. Тому іноді вони просять щось збільшити, іноді щось зменшити. Ми почали адаптовуватися до їхніх запитів з першого дня. Те, що ви зараз бачите, це результат оцінки і аналізу ситуації після майже року боїв на фронті. Це вже результат. І ми і надалі будемо адаптуватися, бо ситуація на полі бою змінюється щодня. Навчання проходять за підтримки Євросоюзу. 24 з 27 держав-членів блоку долучилися до підготовки українців. А наприкінці листопада Євросоюз учетверо збільшив фінансування на вишкіл українських військових. Сума сягнула 255 мільйонів євро. Від початку запуску місії підготовку пройшли майже 40 тисяч українських воїнів. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».